Вже цієї неділі українці відзначатимуть найбільше релігійне свято – Великдень. Проте, на жаль, цьогоріч він проходитиме в умовах війни. Наразі в Прилуцькій районній військовій адміністрації повідомляють, що найімовірніше в святкову ніч комендантської години не відмінятимуть. І наголошують на неприпустимості релігійних протистоянь в регіоні. Я вважаю, що ми не можемо зараз піддаватися будь-яким компрометаціям стосовно релігійних вподобань. Тому що ми залишаємося правовою, в першу чергу, державою, в якій норми закону і конституція продовжують діяти, всі вірні в віросповіданні. Тому хотілося, щоб всі відносились повагою один до одного, і будь-які рішення стосовно тих чи інших осіб може приймати відповідні правоохоронні органи, і когось звинувачувати або визнавати винним може виключно суд. Тому всі розмови, всі заклики і тому інше, прошу, будь ласка, давайте припиняти і будемо працювати в правовому полі. Тим більше, що в умовах війни такі з'ясування стосунків не на часі, говорить Володимир Чернов. Враховуючи цю складну ситуацію, в якій ми зараз опинилися, між ці конфесійні, релігійні протистояння, я вважаю, є недоречними наразі. Тому що зараз це точно не на часі. На сьогоднішній день у нас і так дуже багато проблем. Єдиний спільний ворог для всіх, з яким ми повинні спільно боротися. Тому що, як я вже сказав, війна не закінчена. Те, що у нас зараз більш-менш спокійно, це добре. Але пам'ятаємо за тих людей, за тих хлопців, які зараз мужньо боронять на сході України, в тих містах, де йдуть повноцінні бойові дії. Дуже сподіваюся, що прийдешні пасхальні свята в нас пройдуть спокійно, з розумінням і з повагою всі віднесуться один до одного.